Я в своєму житті прочитав дуже багато книжок і написав кілька. І розумію, що люди, які тримають в руках книжки, є кращим українцям. Бо якщо нація не читає, то вона попадає під вплив чужих історій, інтерпретацій. І тому, якщо є можливість відірватися хоч би на кілька годин, на тиждень від гаджетів, які ми всі любимо, і повернутися до старого доброго читання книжок, то, повірте, це має сенс. І я, навіть перебуваючи на військовій службі, у момент відпочинку завжди з собою маю книжку і читаю. Я наведу один приклад. Десь років 40 чи 50 тому в Канаді двоє українських хлопчиків в українській недільній школі прочитали книжку про козаків і втекли з дому. Їх піймали в порту, де вони намагались пробратися на корабель, який, як вони думали, іде в Україну. А коли їх запитали, чому ви хотіли втекти з дому? Ну як же, ми ж хочемо бути як козаки. Тобто, прочитавши дитячу книжечку про козаків, які борються з ворогами України, вони побігли з дому аж так. Тобто, звичайно, цього робити не слід. Жодна телепередача чи ютуб-канал не піднімають так пласти фантазії, як це робить книжка. Я хочу привітати всіх дітей з Днем захисту дітей. Українська армія, Збройні сили України, інші військові формування захищають дітей, захищають своїх дітей і всіх дітей України, і зрештою, як ми бачимо, дітей Європи від російської навали. Я бажаю, щоб ви об'єднувалися навколо України, навколо української книжки, навколо Національної бібліотеки для дітей, щоб завтра у мирному житті ми знову повернулися до того, коли хотілося б жити заради України, а не заради героїчних перемог, які ми обов'язково все одно здобудемо. Слава Україні!